22 травня, 1180-й день анексії Криму. В ефірі «Заман», я Єлизавета Цареграцька. Вітаю. Сьогодні в окупованому Криму о 7:30 в селищі міського типу Леніно прийшов обшук у Надіра Мамбітшажаєва. Про це повідомив адвокат Едем Семідляєв, подробиці пізніше. У річницю викрадення кримського татарина Ервіна Ібрагімова проведуть молебен. Дуа пройде 24 травня біля його будинку на вулиці Миру, 18, Бахчисараї. Про це у Фейсбуці повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. Члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова викрали невідомі в окупованому Бахчисараї 24 травня 2016 року. Камера відеоспостереження зафіксувала, як двоє людей у формі російських дорожніх інспекторів зупинили машину Ібрагімова і затягнули його до свого мікроавтобуса. Колона незвичної броньованої військової техніки з'явилась на вулицях окупованого Севастополя. Це автомобіль під назвою «Каратель», яка надійшла для користування співробітникам російського ФСБ. В колоні їхали не менше 6 машин «Каратель» у супроводі автомобілів з проблисковими маячками. Порошенко підпише амністію. Під таким гаслом пройшов автопробіг з Контрактової площі до маєтку президента України у Козині. Люди вимагають підписати закон про амністію бійців АТО. У акції брали участь «Правий сектор», «Національний корпус», «Легіон свободи», громадська організація С-14 та ветеранські організації. Підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Сьогодні ми їдемо до маєтку Порошенка для того, щоб сказати президенту, щоб він підписав амністію воїнам АТО. Хочемо показати свою силу та заявити про свої наміри. Ігор Гуменюк, а на другій фотографії Сергій Крайняк. Це також політв'язні. Вони проходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещасленна кількість їх порушень, їх прав. І тобто це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни, які були на Майдані під час революції гідності, але все одно система їх зажала влищати, і тому ми виступаємо за те, щоб їх звільнили. Наша журналіст Світлана Паламарчук сьогодні буде зв'язуватись з адміністрацією президента, щоб дізнатись їх реакцію на цей пікет. Більше у сюжеті в вечірніх випусках «Заман». На Оболоні гарячу воду досі не відновили. Нагадаю, на проспекті Героїв Сталінграду сталася аварія на тепломережі. Через витік води у ґрунт провалився асфальт. Без гарячої води залишилися десятки житлових будинків, кілька шкіл та дитячі садки. На сайті Київської мерії з'явилося повідомлення про те, що постачання гарячої води відновлять до ранку 20 травня. Як і обіцяли, наші журналісти приїхали на місце аварії на наступний день і побачили, що ремонтні роботи завершуються, робітники вкладають асфальт на місце ці провалля, але місцеві жителі сказали, що гаряча вода так і не з'явилась. Нету гарячої води. Ні, це ще з утра не було включено. Що десь? Труба холодна була в ванна. Ще не дали. Ще не дали. Ну, що касається гарячої води, то її як би не було ще, да? Зараз напор немножко більше йде, чим що шов раніше. Да, ну йде як би вже часов 7 просто ржава вода. Із крана гарячої води йде холодна ржава вода. Да. Ну, а горячей воды как бы пока не было еще. Десятий мегамарш у вишиванках прийшов в Одесі. Близько 2000 одеситів різних поколінь з прапорами України та Євросоюзу прийшли на центральній вулиці морської столиці. Учасники акції несли велику розтяжку з написом «Мегамарш у вишиванках Одеса», яку з двох боків обрамляли герб України і кримсько-татарська тамга. Учасники мегамаршу від Соборної площі до Приморського бульвару скандували «Козацькому роду нема переводу», «Молдаванка та пересип», «В вишиванках вся Одеса», «Україна понад усе». Одна єдина свободна Україна! Одна єдина свободна Україна! Успіх мегамарша саме для мене – це коли ми йдемо колони по Дерибасівській, і я бачу, як іноземці посміхаються і знімають нас. Тому що це, в першу чергу, робиться не тільки, звісно, для нас самих, але й для того, щоб показати, популяризувати українську культуру у світі.
Нестача велодоріжок у містах, ставлення автомобілістів до велосипедистів. До цих проблем намагались привернути увагу жителів і гостей української столиці, учасники велопробігу. Велодень пройшов вихідними у багатьох українських містах. У Києві за масовою акцією велосипедистів спостерігав наш кореспондент Віктор Пономарьов. Сотні велосипедистів колонами з усього Києва з'їхались на Софійську площу. Головна мета велодня – привернути увагу до здорового, активного способу життя та порозуміння з водіями на дорозі. Катаюсь много по Європі, захотілося так, щоб і Україна все-таки приобщилась к этому движению. Культура движения на дорогах України немножко хромает по сравнению с Європою. Хотілося б привлечь автомобілістів, щоб вони уважали все-таки велосипедистів на дорозі і соблюдали правила дорожнього движения. Ангеліна приїжджає на Велодень щороку. Для неї це гарна традиція та можливість зустрітися з друзями. Це своєрідна пропаганда велоспорту і здорового способу життя в Україні і взагалі у цілому світі. Мер Києва Віталій Кличко розповів, що цього року планується нанести близько 300 кілометрів розмітки для велодоріжок. Також він прийняв участь у велопараді, проїхавшись колоною до оновленого велотреку. Київ стає потрошки велосипедною столицею. Все більше і більше людей використовують велосипед, рухаючись на роботу, відпочиваючи. Я розумію, що інфраструктура міста Києва на сьогоднішній день недостатньо розвинута, і це є нашим завданням. Зараз вводимо експеримент, який працює достатньо ефективно у всьому світі, коли смуги громадського транспорту також виділяється смуга для велосипедистів. Велосипедисти створили фігуру знаку номер 412 з правил дорожнього руху. Велосипедна доріжка, щоб показати, що Київ, на їхню думку, велосипедне місто. Наостанок – традиційне групове фото з нагоди велодня. Віктор Пономарьов, Асан Емінов, Заман, АТР. Фестиваль кримсько-татарської культури пройшов в американському домі. Гості фестивалю могли познайомитися з народною та авторською творчістю кримських татар, музикою, танцями, літературою та живописом. На заході працювали майстер-класи з плетіння браслетів та розпису хною. Це чудово, що так багато людей прийшли сюди і разом з нами відзначали День кримсько-татарської культури тут. Фестиваль відкрив своїм виступом творчий колектив «Кримська родина». Діти розповідали вірші, співали та танцювали. Мені дуже сподобалося виступати тут, тому що це якось незвичайно, тому що в такому місці ми ніколи ще не виступали. І тут дуже привітні люди. На майстер-класі від Олега Овсієнко можна було навчитися плести браслети і тамгу з мотузок. Можна робити тамгу, можна робити просто браслети в жовто-блакитних кольорах. Синій цвіт йде зверху, відповідно, синій ви перекинули, жовтий йде знизу. І потім виходить жовтий знизу, синій зверху. На фестивалі можна було навчитися малювати хною. Ми підготовляємо кожу, обезжирюємо її. Спиртом потом наносим небольшой эскиз, и после этого уже можно носить хну. Каждый узор имеет свое значение. Роза – это знак женщины. То есть означает замужнюю девушку, либо молодую девушку. Если это бутоны, здесь вот представлено, то это будущее потомство, либо молодая девушка, либо замужняя девушка. Это гвоздика, это пожилая женщина, жизненный опыт, мудрость. Это символ молодого мужчины, юноши, тюльпан. Гості фестивалю могли прийняти участь у конкурсі листівок-розмальовок з кримсько-татарським орнаментом. Збірку кримсько-татарських казок презентували в рамках фестивалю. Ці тексти було дібрано від
зібрано із тих збірок, які вже видавалися, так, і були ті, які абсолютно були не перекладені українською мовою. Тобто вперше перекладені українською мовою, і цей переклад здійснювали викладачі Київського університету. Специфіка роботи над самою збіркою така, що, наприклад, переклади велися цілодобово. Ми могли узгоджувати переклад навіть серед ночі. Лілія Медведчук, Павло Ященко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Благодійний показ фільму «Чужа молитва» режисера Ахтема Сейтаблаєва відбувся у Києві за сприяння почесного консульства Держави Ізраїль в Західному регіоні. Художній фільм «Чужа молитва» показує історію кримської татарки Саїде Аріфової, яка двічі врятувала десятки єврейських дітей. Спершу під час фашистської окупації від нацистів, а потім у 44-му від НКВД та депортації. Це такий же подвиг, як коли праведники мира, может быть, услышали такое явление, это героические украинцы тоже спасали евреев. Они их прятали в своих домах, они рисковали своими жизнями, они рисковали жизнями своих детей, потому что когда немцы находили еврея в доме, они убивали всю семью. Знаете, когда, если вы спасаете одного человека, вы спасаете целый мир. Виконавиця головної ролі Лілія Яценко розповіла, що лише на пробах дізналася про реальність цієї історії. Ой, до ролі готувалася дуже довго і серйозно. Передивилася все в інтернеті, все, що зв'язано з Саїдою Аріфовою, всі хроніки, програму «Жді мене». Дуже багато розмовляла з режисером. Ну, він мені розповідав взагалі там і про депортацію, як це відбувалося, та як йому це розповідали. Тому дуже дивилася багато кіно на схожу тематику. Після завершення фільму люди аплодували стоячи близько 2 хвилин. Дуже важко підібрати слова після настільки емоційного фільму. Я дуже рада, що в нашій країні знімаються такі картини. Мені здається, що цей фільм не можна оцінювати, як подобався, не подобався. Це частина історії многих народов, и он может только впечатлить. Фильм можно подивитися протягом 2 тижнів у кінотеатрах столиці. Павло Ященко, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. Наразі це все. Далі в ефірі художній фільм «Шукачі пригод». О 17-й годині Іскендер Маметов розповість про останні новини, а наступний випуск ранкового «Заман» дивіться завтра о 7-й ранку. Залишайтеся з АТР.